Російська ракета влучила по дамбі Київського водосховища. Стало відомо про постраждалих і руйнування. Тим часом у Києві велика пожежа. Чи існує загроза прориву ГЕС? Та як на інцидент відреагувало РНБО? Про це говоримо просто зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться і ми починаємо. Російська Федерація завдала ракетного удару по греблі Київської ГЕС у Вишгороді. Масштабне влучання сталося під час масованої комбінованої атаки по Україні 26 серпня. Очевидці просто з місця події показали масштаби катастрофи. Однак, як повідомили у своєму телеграм голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, загрози прориву дамби немає. Далі цитую. Зруйнувати цей енергооб'єкт ракетами неможливо. Порівнювати ситуацію у Херсонській області не варто. Там був підрив зсередини, зазначив Коваленко. Він також підкреслив, що головна мета росіян – створити паніку серед українського населення, поширюючи дезінформацію. Насправді, служителі Путіну вже почали розганяти у соцмережах панічні настрої. Російські пропагандисти поширюють у телеграмі риторику «все пропало», публікуючи ось такі от повідомлення. Вимушена зацитувати. «Якщо удари по Київській ГЕС триватимуть, то Київ краще покидати. Не варто забувати, що дамба в поганому стані, спочатку її ніхто не ремонтував. А ще зеблани можуть її підірвати спеціально». Такі плани у них є, і відповідні навчання проводилися у 2022 році, пишуть вони у своїх помийках і псевдо-телеграм-каналах. Але ми вже знаємо почерк Z-блогерів, для яких, точніше, ці провокації – це насправді як сенс життя. Тому послуговуємося критичним мисленням і довіряємо лише офіційним джерелам інформації. Тим паче, що і самі росіяни вже починають прозрівати. Своєї мети вони не досягли. Відновити пошкодження нам вдасться, і зима не буде льодяною. А своє фіаско називають «позор». Нині всі необхідні служби задіяні та виконують відповідні ремонтні роботи. Влада пообіцяла відновити усі пошкоджені об'єкти. Найбільше уражено проїзну частину. Рух там перекрито. Однак проїзд дамбою в Вишгороді можуть відкрити близько 16-17 години. Позаяк значних ушкоджень на об'єкті немає, зазначив керівник УВА Кравченко. На жаль, внаслідок атаки постраждали 4 людини, серед них одна дитина. Уламки БПЛА впали на автомобіль на трасі. Водія госпіталізували до обласної лікарні, додав Керманич області. Через масштабну атаку зачепило не тільки ГЕС, руйнування фіксують в усіх 7 регіонах Київської області. Наразі задокументовані пошкодження енергетичних об'єктів, понад 40 будинків, 5 автомобілів, складських приміщень, гаражів, парканів. Є поранені. Зокрема, це жінка 1965 року народження з осколковими пораненнями, яка доставлена до лікарні. І також постраждала жінка 1984 року народження із 5-місячною дитиною. Попередньо у матері черепно-мозкова травма, маля випало із дитячого візочка. У дівчинки подряпина стегна. У самому Києві бачили пожежу близько метро Голосіївська. За словами мера Віталія Кличка, в цьому районі на Обухівську трасу впали уламки безпілотника. Відповідне повідомлення надійшло рятувальникам. Вогонь повністю знищив легкове авто, постраждав водій автомобіля, але саму пожежу наразі вже локалізували. Ворожі удари спричинили проблеми з енергопостачанням. Влади регіонів, зокрема столичного, ухвалили рішення оперативно відкрити пункти незламності, де люди можуть підзарядити свої телефони та гаджети. Що стосується перспектив на більш холодну пору року, атака, очевидно, поламала плани підготовки до зими. В Україні не збиралися відключати світло до жовтня, а після ракетного удару все доведеться коригувати. Про це заявив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко. А чи готові ви до блекаутів? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
залишати свої вподобайки та підписуватись на канал «Сейчас». А за кілька миттєвостей я пропоную дізнаватися про наслідки ворожого терору в інших областях. Не перемикайтеся. Одна з наймасованіших комбінованих атак з повітря за весь час повномасштабної війни. Росія всю ніч та ранок била по Україні. Випустила близько сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Постраждали 15 областей. Загинули щонайменше четверо цивільних. Ціллю російських терористів знову стала енергетична інфраструктура. Крім того, уражені об'єкти на залізниці, зруйновано житлову багатоповерхівку. Все, що треба знати про наслідки злочинів путінських загарбників, ми зібрали в цьому випуску спеціально для вас. Закликаю підписатися на канал «Сейчас» і ми починаємо. Недобрий ранок понеділка 26 серпня влаштувала окупаційна армія Російської Федерації для жителів України. Ще з ночі противник почав запускати по нам десятки безпілотників. За даними моніторингових каналів, над різними областями літали понад 80 дронів. Але близько 8:27 почалися ще сильніші удари. Ворог задіяв ракети різних типів – крилаті, керовані та високошвидкісні – наземного, повітряного та морського базування, запускаючи їх із літаків та кораблів. Як бачите, географія атак охопила майже всю Україну, на зображенні приблизний маршрут прольотів. Отже, чим та куди били, пропоную зосередитися на кожному з регіонів окремо. І почнемо ми зі столиці. У Києві перша нічна повітряна тривога почалася о 3:08, менш ніж за півгодини оголосили про відбій. Згодом сирени залунали о 5:57. Це було пов'язано із ракетною небезпекою через загрозу пусків крилатих ракет із літаків Ту-95 МС. Перші вибухи містяни почули о 8:26, влада сповістила про роботу ППО. О 9:09 пролунала ціла серія потужних бабахів. За інформацією від начальника Київської ОВА Руслана Кравченка, фіксуються пошкодження інфраструктурних об'єктів. Як виявилося згодом, один із прильотів ракети Х-101 прийшовся по Київському морю. Цей момент встигли спіймати на відео. От землю відкуда? Ось все, пішла, дивись. Інший снаряд влучив по Вишгородській ГЕС, повідомляють місцеві ЗМІ. Що там відбувається просто зараз? Увага на екран. Також внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є ураження приватних будинків у 4 районах. Телеграм-канали показали, що на місці піднімається стовп густого чорного диму. Так ірпінський міський голова Маркушин звітує. Загорання вже ліквідується, втім є проблеми з комунікаціями. Є значні пошкодження критичної інфраструктури. Сьогодні відключили електроенергію на всіх наших об'єктах водопостачання, водовідведення. Практично по всій громаді немає електрики. Ми переходимо на дизель-генератори, водопостачання і водовідведення по громаді вже відновлено. Зараз наші хлопці-пожежники ліквідували пожежу від уламків ракети в нашій громаді жертв. Екстрені відключення світла торкнулися всього регіону. Мер Києва Кличко додає, на правому березі столиці були перебої із водопостачанням. В області щонайменше один поранений. Йому вже надається необхідна допомога. А на цих кадрах – перші хвилини після влучання ворожого шахеда по багатоповерхівці у Луцьку. Сам момент теж є на відео. Щось є, дивись, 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 дивись. Внаслідок російської атаки є загиблий, констатує міський голова Ігор Поліщук. ВОВА уточнили, що поранення отримали 5 людей. Окрім житлового будинку, в місті також ушкоджено об'єкт інфраструктури. Проліт ракети бачили над Хмельниччиною. Ось які кадри зняли очевидці. У міській раді заявили, мають пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі,
Жертв і постраждалих від терористичних атак в громаді при цьому немає. Рух тролейбусів обмежено, проводяться усі відповідні заходи із відновлення електропостачання. Летіли повітряні цілі навіть на захід країни. 650-й окремий зенітно-кулеметний батальйон Збройних сил України показав, як збиває крилату ракету на межі Закарпатської та Львівської областей. Збив! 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 На Житомирщині від масованої ракетної атаки постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, за попередніми даними від ОВА, внаслідок терористичних дій російського режиму загинула жінка. Ще один загиблий на Дніпропетровщині – це чоловік 1955 року народження. У Дніпровському районі сталося влучання по дачному кооперативу. Зруйновано 2 дачні будинки, пошкоджено 4 будівлі і господарчу споруду. Одного чоловіка, який знаходився під завалами, вдалося врятувати. Трагічні новини маємо із Запорізької області. Агресори вбили цивільну людину у Запорізькому районі. Ворог наніс удар поряд із приватним будинком. Крім того, за даними Керманича області Івана Федорова, росіяни поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Там здійнялася пожежа, інформація щодо наслідків уточнюється. Масована атака торкнулася і Одещини. Внаслідок потужних вибухів над Південною Пальмірою стоїть величезний стовп диму. Кількість постраждалих через атаку вже зросла до 7 людей, серед них – 10-річний хлопчик. 3 постраждалих, зокрема і дитина, госпіталізовані у стані середнього ступеня тяжкості, сповістив глава області Олег Кіпар. Не оминуло небезпекою Сумщину, є влучання по об'єкту залізничної інфраструктури, повідомили в Укрзалізниці. Там пошкоджено контактну мережу та будівлі. Поранення отримав помічник машиніста. Нині спостерігаються затримки в русі поїздів через аварійні вимкнення, зазначили у компанії. На Харківщині внаслідок ракетного удару по цивільному підприємству Ізюмського району загинув чоловік. Ще 2 людини отримали поранення. Зранку фіксували влучання по Немишлянському району Харкова – без постраждалих. Влучання ракетою Х-22 було по селу Олексіївка Лозівського району. Горіла трава на площі 1 гектар. Дані про постраждалих не надходили. У селі Першотравневе Красноградського району пошкоджено об'єкт інфраструктури. Це дані зі звіту глави ОВА Олега Сінігубова. Загалом цієї ночі та на ранок 15 областей України постраждали. Підсумовує наслідки російських злочинних дій прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Цитую далі. На жаль, є пошкодження в низці регіонів. «Укренерго» вимушена застосувати екстрені відключення електроенергії, щоб стабілізувати систему. За вказівкою уряду голови ОВА розгортають за потреби пункти незламності. Міністр енергетики Герман Галущенко також назвав ситуацію складною. Наслідки атак уточнюються, енергетики вже працюють над їхньою ліквідацією, написав він у соцмережах. Відреагував на масований акт терору президент Володимир Зеленський. Зокрема, звернувся до світових лідерів. Почуємо. І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи ППУ, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППУ. Зазначу, що ця атака відбулася після тривалої паузи. Протягом усього серпня та більшої частини липня ворог здебільшого атакував лише шахедами або незначною кількістю ракет. А остання масштабна комбінована атака пройшла ще 8 липня, коли росіяни використали 38 снарядів різних типів, включно із смертоносними цирконом та кинджалом. Шановні глядачі, як думаєте ви, з чим пов'язана така активність та агресивність ворога саме зараз? Чекаю на ваші думки під відео і закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та рідних, а більше новин обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.